Харківський театр для дітей та юнацтва не перестає дивувати своїх глядачів. В минулому місяці – прем'єрою для своїх найголовніших – маленьких глядачів, а в квітні – новим спектаклем для дорослих. До того ж, на новій експериментальній сцені. Головний режисер театру Олександр Ковшун і актори сподіваються, ця сцена стане визначною сходинкою в історії ТЮЗу. Може тому перший спектакль, який обрали для дебюту на цій сцені, має символічну назву «Все життя попереду». Це історія про повію, єврейку мадам Розу, яка пережила Освенцим і стала прийомною матір'ю для арабського хлопчика Момо. Мала сцена, відкриття сцени для нашого театру «Принципове ім'я», яке буде носитися сцена імені Олександра Біляцького, який працював в цьому театрі, який заклав такий фундамент експериментального новаторського театру навіть часи радянські, він все одно настільки вирізнявся. Це життя попереду класика Еміля Ажара, яку знають в цьому світі. Людина отримала дві гонкурівські премії. І для нас це принципова назва, вся життя впереді. Але ми не забуваємо про наше минуле, те, що нас надихає, те, що дає нам натхнення, те, що дає нам можливість, ну ніби такого живлення звідти, тих соків набирати. І те, що пропонувати новий театр, провокативний. Все життя попереду – тема дорослих, досвідчених людей, які здатні сприймати, аналізувати, розгадувати метафори на сцені. Це спектакль, який ставить перед глядачем багато запитань, найголовніші серед яких – Если можно жить без любви? Еще только маленький, чтобы задавать такие вопросы. Если хамин, почему вы мне не отвечаете? Если... Скажите, можно жить без любви? Чи варто жити, якщо нема кого любити? Ці слова бентежать малого хлопчика Момо, образ якого на сцені втілив один із найкращих і найяскравіших харківських акторів – Віталій Бондарєв. Він зізнається, для нього це незвичайна, але дуже цікава роль. Наконец-то я встретился с драматургией Кляди, которого я уважаю, я его знаю лично, но впервые я играю в его пьесе, и я вам скажу, то, конечно, он большая умница. И этот, вот такой вот сложился тандем у Саши Ковшина, Александра Николаевича Ковшина. У него не первая постановка «Коляды». И я думаю, что этот источник еще он не исчерпаем. Мне очень интересно было работать над этой ролью. Я с удовольствием работал. Я не буду заставлять человека жить. Какого не буду заставлять, пока он способен страдать? Вот. Я на посинение. Боюсь всяких мучений. И когда я пойму, что вот тебе сама себя абортируй, не надо! Аппарату! Не надо, мадам Роза. А вы, если не убегут в больницу, вы все загребите в приют, потому что так положено. Знаешь, почему я плачу? Потому что я думаю, что мне придется умереть в соответствии с законом. Законы существуют для того, чтобы защищать одних людей, у которых есть что защищать от других. У ролі мадам Рози – трагічна Ольга Двойченкова. Харизматичний Сергій Городецький перевтілюється за час спектаклю тричі. Руслан Романов створює вдалий тандем Мойша і Момо. А яскравій Галині Місюкевич і одному із найдосвідченіших акторів ТЮЗу Миколі Сараєву, якого більше 30 років тому брав на роботу сам Олександр Беляцький, дісталась досить екстравагантна і провокативна роль. Тут у мене роль трансвестита, тому... Ну, такая оригинальная, да. Интересная, потому что она трагическая, потому что это судьба, потому что... Ну, потому что это интересно.
Спектакль «Все життя попереду» вже чекають у Польщі на фестивалі українського театру. Олександр Ковшун розуміє, тема роману лауреата Гонкурівської премії Емілія Ажара, на основі якого створена постановка харківського ТЮЗу, дуже близька, цікава європейцям. Вони хочуть бачити її на сцені як традиційного, так і андеграундного театру. А от чи сподобається творчий експеримент ТЮЗу харківським глядачам, покаже час.